Ті, кому 60+, мають сидіти вдома на самоізоляції. Така карантинна вимога. Тому в Кам'янському організували підвіз харчів літнім людям додому. У цих соціальних працівників за планом 17 адрес. Перший продуктовий набір отримує Марія Астахівна. Пакетик ми вам привезли гуманітарної допомоги. У пакеті продукти першої необхідності – крупа, олія, сіль, чай та солоденьке. Так неожиданно, я ж сама дивляюся. А мені вистачить надовго. На місяця тричі, та й більше дати. Продуктова допомога дісталася й дому, де мешкають Любов Миколаївна та Микола Данилович. В один рік вони втратили двох своїх дітей і залишились на самоті. Пара ледве пересувається квартирою. І про похід до крамниці тільки мріє. Нікуди не виходимо. Я не можу. Оце ще скільки він іде, той карантин, то ще не. Ось таких самотніх пенсіонерів обслуговує пані Марина. Приходить до них кілька разів на тиждень, але на зв'язку цілодобово. Розповідає, під час карантину працює в посиленому режимі, аби у розпал пандемії в підопічних не виникало потреби виходити з дому. Основна наша ціль – це доставка продуктів, медикаментів, оплата комунальних платежів, уборка, приготувати кушати бабушкам. Іноді треба просто посидіти, послухати, поговорити, тому що у них, звісно, круг спілкування дуже вузький. Треба вислухати, треба вміти вислухати. Тільки в Заводському районі Кам'янського такі харчові набори отримає понад 1000 пенсіонерів. Наших пенсіонерів відправили на самоізоляцію. Це люди, які підвергаються болезні. Тому вони знаходяться вдома, а ми працюємо в усиленому режимі, забезпечуємо їх продуктами, медикаментами. Всевозможну допомогу їм предоставляємо. Через карантин у новому форматі змушені працювати і районні управління соцзахисту. Особистий контакт з клієнтами максимально обмежили. Департамент тимчасово припинив прийом громадян з соціальних питань. Робота в режимі здійснюється в режимі онлайн. Ми надаємо консультації в телефонному режимі, а також приймаємо листи, заяви в електронному вигляді та поштою. Нетермінові заяви можна залишати ось у такій скринці. У кого ж питання негайне, запис завчасно телефоном. У день приймають до 11 людей. Прийшла сюди, тому що кожні півгода йде перерозчетка, мама-одиночка. Записувалась в телефонному режимі, позвонилась, дівчатки сказали, що у них зараз вони немножко по-другому працюють, все через телефонний режим, міри безпеки, обов'язково перчатки, маска, ну, тобто, як і везде, режим карантину соблюдається. Карантин в Україні триває вже місяць. Через загрозу поширення коронавірусу Кабмін подовжив його до 24 квітня. Утім, коли саме сплине карантин, достеменно невідомо. В уряді кажуть, все залежить від рівня захворюваності в країні. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».